Вітаю, мої друзі. От я сьогодні йшла з мамою по магазину, бачу мертвих курок, свиней, риб. І мені так шкода. Їм вже боляче, їх вбивають. Можна вижити і без м'яса, і без риби. Можна харчуватися фруктами, овочами, макаронами, яйцями, кальцієми. Ну, зараз закрийте очі. Уявіть себе або рибою, або куркою, або вівцею, або свинею. І уявіть, ніби до вас підходить людина з топором. І уявіть, як вона вас розрізає. І уявіть, як вам боляче. Ось тепер розумієте, чому не варто вбивати тварин. Їм боляче, їм неприємно. За допомогою Івіспенту я зробила перший крок до врятування землі. Всім па-па, дякую за перегляд!